Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже ароматний зелений борщ. Хочу з вами поділитися рецептом, яким давно користуються в нашій родині. Його легкий та приємний смак, я впевнена, обов'язково прийде вам до смаку. Готуватиму я його на м'ясному бульйоні, ось таких крилець домашньої курочки та з овочами. Але не менш смачним він вийде також на овочевому бульйоні, тож обирайте для себе той варіант, який вам більше до вподоби. До м'яса і овочів я додам спеції для аромату. Залю водою та поставлю варитися на вогонь. Готовність бульйону для себе я визначаю тоді, коли м'ясо вже добре відділяється від кісточок. А після закипання трохи присолюю його. Поки вариться бульйон, я приготую засмажку. Для цього дрібно наріжу цибульку, замість отакої кількості кущівки можна просто взяти одну невеличку, звичайну рібчасту цибулю. Одразу тут же поріжу невеличку ось таку морквинку. Моркву я терти на терці не буду, а наріжу ось такою тоненькою соломкою. На розігріту сковорідку я додам олію та шматочок вершкового масла. І тепер одразу, не розділяючи, я кладу моркву та цибулю. Підсмажую до м'якості. І коли все готово, додаю сметану. Даю ще хвилинку-дві прокипіти, щоб все об'єдналося, та буду вимикати. Коли бульйон вже готовий, я беру ось такий квашений буряк. Посилання на рецепт я залишу. Кількість буряку ви вже регулюйте за своїм смаком, це залежить від того, якої густоти борщ ви полюбляєте. Замінити цей буряк можна на звичайний свіжий борщовий, але обов'язково не червоний. Буряк я кладу до каструлі, з якого вже витягла овочі та м'ясо, та варю до готовності, до м'якості. Поки вариться буряк, підготую картоплю. В мене каструля невелика, тому ось такі дві величенькі картоплини мені вистачить. Нарізатиму я довільними шматочками, такими, як завжди, нарізаємо на борщ чи суп. І коли буряк зварився, я кладу до бульйону картоплю. Тепер необхідно нарізати щавель, в мене почечок середнього розміру, спочатку я зберу листочки один до одного. Так значно зручніше буде їх нарізати. Тепер я наріжу шматочками завтовшки десь 5-7 мм. А оці цупкі частинки, хвостики я залишу, я їх не нарізатиму. Тепер візьму заздалегідь відварені курячі яйця. Я їх очистила, наріжу такими величенькими шматочками і потім просто подавлю вилочкою. До речі, як додати яйця, тут же можна пофантазувати, можна додати кільцями нарізані, можна дрібними шматочками, а можна взагалі натерти на терці. Але в нашій родині завжди робили так, виделкою, тому саме такий варіант я вам і демонструю. І коли картопля вже зварилась, я відправляю туди засмажку. Одразу щавель з яйцями.
кидаю я все одразу, тому що там вже все готове, щавлю варитись не потрібно, я лише після додавання даю прокипіти 1-2 хвилинки. Обережно перемішую, і на цьому етапі необхідно скуштувати і за бажанням додати ще солі, тому що на початку я вже солила. Для подачі підготую свіжу зелень, дивіться, яка вона гарна, ароматна, пахне весною. Ось і все можна подавати, неймовірно ароматний, свіжий, весняний та дуже-дуже смачний зелений борщ зі щавлем готовий. Подаю я його зазвичай зі сметаною та свіжою зеленню. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та своїх близьких. Смачного, друзі!